І на цю тему говорити продовжую з нашим гостем. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, доєднався до ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Добрий вечір, студії, вітаю вас, героям слава! Отже, щойно був сюжет про розвідувальний БПЛА. Я хочу з вами поговорити про російську крилату ракету, що впала у центрі країни члена Альянсу. І Польща офіційно визнала, що виявлені рештки. І нагадаємо, що це російська ракета, як одна з 76, які РФ випустила по Україні всередині грудня. Однак не прозвучало, а що ж тепер? Наскільки відомо, там зараз у Польщі йдеться про кадрові покарання, відповідального шукають, чому не збили, чому не доповіли. А як ви вважаєте, от чому така позиція? Це країна Альянсу, п'ята стаття, чи ні? Ну, це нам би так хотілося б, звісно. Звісно, є п'ята стаття, звісно, консультації повинні бути. Тут уже пряме боєзіткнення, можна сказати, Росії з країнами Альянсу. Якщо раніше, пам'ятаєте, ракета була збита російська українською системою ППО, впала на територію Польщі. Я пам'ятаю, що цілу ніч Північно-Атлантичний Альянс вирішував, що ж робити, визнавати чи не визнавати. Потім вони зійшлися до того, ну, це ж Україна збила, тобто не Росія ж неумисно направила на нас, тому, ну, хай так залишиться. Неприємно, але ми втручатися не будемо. В даному випадку ракета лежить не поблизу українського польського кордону. Вона лежить в глибині території Польщі. Навіть ближче до там решти країн Заходу, ніж Україна. І ця ракета була знайдена випадково. Тепер дійсно треба розібратися полякам, яким чином це відбулося, хто не доповів. А якщо доповідав, то на якому етапі це все застрягла ця доповідь. І я більш ніж впевнений, що жодної реакції на це не буде в плані. Ніхто не буде оголошувати війну Російській Федерації. Країни Альянсу не будуть вступати в цю війну. Єдине, що ми можемо розраховувати, це посилення підтримки України з боку Північно-Атлантичного Альянсу у вигляді додаткової амуніції, додаткових боєприпасів, додаткових зразків техніки і так далі, і так далі. І до приємного. Про удар по російським повітряним силам. Отже, вже кількість збитих російських гвинтокрилів зросла до 3, плюс 2 бойові літаки Су-34 і 35. Цю інформацію офіційно підтвердив Юрій Ігнат, речник повітряних сил України, що збили російські ППО. І цю ж інформацію, цю ж причину називав до того Пригожин. От що ви про все це думаєте і наскільки це потужний удар з військової точки зору і з моральної? Ну, це потужний удар з боку самих російських ППОшників, коли вони тільки 5, да, не один, навіть не 2, а 5 повітряних об'єктів вони просто таки знищили. А я вам ще зазначу, це не просто гелікоптери, це не просто гелікоптери Мі-8. Це два гелікоптери, які несли вже в минулому часі на собі радіоелектронне обладнання для ведення радіоелектронної боротьби. Вони налаштовували радіоелектронну заваду під час супроводження російського бомбардувальника до території України, щоб він там відбомбардувався. Таких літаків у гелікоптерів, Росії було десь 20 одиниць. Тобто одномоментно 10% все, от вийшло з чату назавжди, все, разом з екіпажем. Екіпаж теж готується роками, навіть десятиріччями. Це не за 5-6 років, це 10-20 років підготовки. Це так, щоб нормально було. По літаках, літаки теж сучасні, дуже сучасні. Су-35, таких всього 149 одиниць в Російській Федерації, принаймні офіційно було на 22-й рік. І вартістю експортну там, 100 мільйонів доларів. Тобто, якщо це дійсно російське ППО так відпрацювало, то я впевнений, що там повинні бути розбірки дуже серйозні. І тепер це все історія, вона вкладається в конструкцію. А хто ж прилетів тоді до Москви, до Кремля, який безпілотник? Тобто мені здається, що це процес всередині для того, щоб збити з посади людину або людей, відповідальних за протиповітряну оборону Російської Федерації. Ну, принаймні з того, що ми зараз бачимо, це вбачається. Але 9 загиблих, всі екіпажі загибли. Як ви вважаєте, от наші льотчики, вони з-під ракет виводили літаки, тому що зрозуміло, вони боронять свою країну, у них є мотивація. А російські льотчики, вони тепер не будуть боятися сідати за штурвал? Своїх можуть збити.
Да, я думаю, тепер будуть вони не то, що там носити з собою іконки, там з святою водою поливати всі ці літаки. Я думаю, що змінять свою позицію, підходи, будуть відмови, можливо, навіть від польотів, від там в ці регіони або взагалі від польотів. Я думаю, вони перебувають зараз всі в шоковому стані, бо одночасно поховати 9 своїх колег, да, просто 9 людей і 5 авіамашин. Я це впевнений, що для них дуже велика така втрата, і це буде впливати в першу чергу на моральний стан пілотів, тих, хто залишився. І героями ж не назвуть навіть росіяни, тому що збили свої. Ну, навіть буде така влучність у ППО, коли вони цілять по своїх. Поки всі обговорюють контрнаступ, Збройні сили України успішно зачищають тили російських військових угруповань, от, зокрема, застосовуючи далекобійні ракети, надані друзями України, британцями, Storm Shadow. Ми побачили результати у дії цих ракет. Як ви оцінюєте їхню ефективність і взагалі, що вони собою представляють? Блискуче, ну це просто джекпот якийсь над цими днями. То літаки падають в Російській Федерації, то далеко в тилах вибухає. Просто уявіть собі, що її от на мапу подивитися, от росіяни собі розпланували, вони там з лінійкою відмірили собі певну відстань від лінії фронту, що ось тут, да, там за відмітку 100 кілометрів, все, от. От що є Україна на озброєнні, нічого дістати туди не може. І там можна влаштовувати все. І склади, і бази ремонтні, і перепочинок росіянам, навіть дозвілля, вони там полюбляють поїздити там в різних закладах, все для них гарно. Зараз все. Немає глибоких тилів для росіян на тимчасово окупованій території. Окей, окрім там ЮБК, да, там південний берег Криму, так що можна десь умовно вважати, що він недосяжний для наших систем оцих сучасних. Це при тих розкладах, при тому розташуванні, де зараз знаходяться наші війська. Перші ракети залетіли в академії МВС, ну коли вона ще була під Україною, і там були серйозні штаби, серйозні розташування російських окупаційних військ. Я більш ніж певний, що в першу чергу наших військових будуть цікавити такі жирні, смачні об'єкти у вигляді кучно розташування живої сили, да? Розташування, хай не може невеликої кількості людей, але вищого офіцерського складу, в першу чергу, це співробітники військової розвідки, це дуже такі потужні спеціалісти, їх треба знищувати. Це представники ФСБ, спецпідрозділ Альфа, Вимпіл, і, звісно, генералітет, тобто їм тепер буде вже неспокійно. У США вітають от передачу цих далекобійних ракет, але самі не надають, наприклад, Атакамс. Що може Штати підштовхнути все ж таки змінити свою позицію? Адже тут же ж мова йде не про тип ракет, а про те, що чим більше, тим нам краще. Я поясню, дивіться, Сполучені Штати передають нам максимально все, що можливо, ну, враховуючи їх економічну ситуацію, політичну ситуацію, це дуже важливо. І вони просто дають і гроші, і дипломатію допомагають, і військову техніку безпосередньо. Я думаю, в них вже включилася така історія. Та господі, ну хоч хтось інший зробіть це за нас, ми ж не можемо давати все. І ось коли Велика Британія сказала, я можу, і там навіть політика, видання написали, що американці такі політики, вони там з полегшенням видихнули, фух, ну хоч хтось це зробив. А тепер з приводу вашого питання, що буде спонукати? По-перше, дотримання Україною взятих на себе зобов'язань не використовувати цю зброю по території Російської Федерації в кордонах 91-го року. От зараз Україна показує майстер-класи, знищує там і штаби, і склади. Американці дивляться, коли вони переконаються, що це таки тримають слово українці, да, там і по Мінську ні разу не шарахнуло, да, тому усатому диктатору нагадати йому за там, откуда готовилось наступлення, і там по глибинним територіям РФ не було. Тобто можна ще раз довіряти, переконалися. Я думаю, з часом це питання вирішиться. Питання з танками, да? Всі нам один на одного тикали пальцями, може ви, в ітогі Британія сказала, ми дамо. Після цього цю перепону було подолано французькі танки, німецькі танки, американські, британські. Будь ласка, обирайте. Щодо ударів по Росії, пане Іване, уявляєте, як це важко нашим артилерістам, якщо врахувати, що дальність Storm Shadow 560 кілометрів? Ну, не факт, що у нас є прям сам такий девайс, да, там 560 кілометрів. Я думаю, найбільш мінімальний 200 кілометрів ми маємо, можливо, 250, але в будь-якому випадку це
майже втричі більше, ніж те, що є зараз у нас на озброєнні. Я вам дякую, як завжди, за цікаву розмову і що доєднались до нас. Це був Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.